Ось якось так доводиться викручуватись в ситуації, коли немає ні віддзеркалюючого жилета, нічого, що може привернути до себе увагу. Треба себе якось підсвічувати ліхтариком. Ми стоїмо перед залізничним переїздом, тут машини збавляють трошечки швидкість свою. Поки хвилин 5, наче, стоїмо. Нам все-таки пощастило, ми хвилин 10 постояли і зупинились двоє молодих людей із Одеси і провезли нас прямо туди, куди нам потрібно в Херсоні. І ми зараз йдемо зустрічатися з нашим хостом. Юра запросив нас до себе в гості, зараз будемо знайомитись. Юра чекує коктейль. Юля. До речі, Юля з Полтавщини, Юра з Херсонщини. Ну і от, будемо знайомитись ближче зараз. Як виявилось, Юля, Юра колеги по інтересах, правда, трошки зі своїм жанром. Зараз будемо знайомитись з їх відеопродукцією. Да, ну первый. Сегодня у нас на ужин. У нас пивоточная Бавария 1:5, 2:5. Порция, хорошая порция, можно наесться. Обслуживание пятерка. Блюдо, порция пятерка. Все, значит пятерка. Нет, понятно. Время ужина. В півдні Чорногорії, там якби цей горнолижний курорт є з Калашини, там якби. А сам Калашин знаходиться вон там. Чи січень, чи лютий, десь так. А там цікаво, ми жили на побережжі, на узбережжі, і там взагалі було дуже тепло, там вже максимально, мінімальна температура плюс 5, 3 години їзди і вже мінус 15. Просто в гори, да, піднімаєшся і так. Все. Тобто ми поїхали подивитися на сніг. А на що знімаєте? Фотик? Звичайний фотик, так. Да. Ну просто якби чисто для себе там показати, що ті можливо уроки через 15 передивитися, посміятися такому. Добрий ранок. Ми переночували у Юри і Юлі, за що їм дуже дякуємо за гостинність, за теплий прийом. Зараз ми з'їздимо на набережну, поверхнево подивимось центральну частину Херсону. І будемо вже їхати у напрямку Кінбурзької коси, де плануємо залипнути на кілька днів, поматраснічити і відпочити від буденного міського життя. От ми і на набережні в Херсоні. Зараз 12 дня, сонечко заховалось за хмарами. Прогнози обіцяють, що вийде тільки десь о 5-й, а це якраз те, що нам треба. Так само, як маршрутка, так? Да? Ні, 6 гривень. Ага, 6 гривень прямо до Цюрюпінська. Ні, до Цюрюпінська більше, а до Наїрі туди. Наїрі називається, так? Да? Да, воно зразу за мостом. Я буду сходити так. А, то ви теж чекаєте цей автобус, так? Да? О, то ви нам скажете, добре, хорошо, дякую. Хорошо. Ми вже за Цюрюпінськом. Ось одразу неподалік траса. Десь так в середньому 60 кілометрів ще лишилося до коси. І нам треба доїхати до Голої пристані. Це 16 кілометрів звідси, а далі вже селами по берегу лимана будемо вглиблюватись в саму косу. Трафік тут непоганий. Так, як бачите, трафік шикарний, але швидкість така немаленька і не всім зручно було б зупинитись. Доброго дня! А до Голої пристані автостопчиком можна з вами? Супер! Я знову на морі завіз. А ви прямо аж туди десь, так? Да? Я большевик їду. Там з большевика возвращаюсь, у мене супруга і дочка в Скотовське. І потім буду їхати в Скотовське.
Доз. Ми давно хотіли на Джерелганч попасти, але все-таки цього разу до старої Збур'ївки приїхали десь кілометрів 20. І як розказав нам водій, попереду нас чекає вже найскладніший шлях, бо по тій дорозі вже майже ніхто не їде, і там дороги як такої немає, вона тупо піщана. І йдуть уже такі невеличкі села. Пропонував нам, правда, їхати з ним аж до моря, але ми не хочемо їхати туди, де купа туристів, де пахлава медова і все таке. Така місцевість навколо нас в старій Збруївці. Пасуться телятка, навколо соснові ліси, дорога, по якій проїжджають лише байдужі водії. Але щойно жіночка місцева нам сказала, і це була, мабуть, одна із найкращих новин за сьогодні, що є автобус, який йде аж до тих дальніх населених пунктів, які вже знаходяться на самій косі. І остання надія лише на той автобус, бо поки що автостопом тут і не пахне. А ще приємним є той факт, що на Херсонщині в селах люди спілкуються українською мовою. І щойно жіночка навіть, яку ми запитували, коли буде автобус, вона навіть була в вишиваночці. До речі, дивись, Леся, до тебе гості заповзли. Одну фати? Так, давайте одну-одну побалуємося, так і попробуємо. Ой, це нічого. Пол кілограма. Якраз. Скільки це буде? 12 гривень. На тебе, ага. Той, держи. Так, на тебе, все, так, устройте, давай. Чи ще мільше? І мільше ми давай. Давай мільше. 10, так, 10, так, цяк тень устроїть. Давай, ось так, мелкий, давай. Так, по десятку сім. Мелкими. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дякую. Все, спасибо тобі. Без 27 вечора ми доїхали до села Геройське. От одразу на березі лиману нас зустрічає такий пам'ятник козаку. Трошки узнали у місцевих, які тут ходять транспорти. Далі на косу йде лише Урал. Такий от лиман тут. Зараз самі будемо трошки досліджувати територію. Ну і покажемо потім вам. Де ви нам порадите так, щоб з палаткою зупинитись на ніч, поставити палатку? Десь сказали, отам можна, так? Малиш, ставте на пляжу там. Там, тобто, пляжі можна покупатись, так? Так, так. Ну, треба йти під оті комиші, ага, там. Ага. Ну, ми розберемо. А у вас креми для от комарів усе є? А що, дуже комари, так? Дуже, так. Да. Дякуємо. На фоні такого чудового краєвиду ми встановлюємо свій намет із свого піндосовського рюкзака. Я дістаю бандерівсько-фашистський набір повсякденних сухих продуктів Збройних сил України, відеоогляд якого ми спеціально зробимо. Окремо покажемо всі найменування в місту, спробуємо, поділимось своїми враженнями. Ну, такий собі зробимо відеоогляд. Черговий раз хочу наголосити, за що я люблю свою пічку-щепочницю. Так це за те, що замість того, щоб бігати в пошуках дров, достатньо просто знайти шмат такого лайна. І цього вистачить з головою для того, щоб приготувати не одну вечерю. Сонечко майже сіло, а оцей корінь, він нагадує якийсь бамбук. Горить, як бачите, просто шикарно. Правда, доводиться частіше підкидати дрова. Ну, але страва швидше приготується. Дякую. Комфортно. Топимо бамбуком.